Доки держава активно фінансує заклади вторинної медичної допомоги, амбулаторії сімейної медицини залишаються без належної допомоги. Саме тому благодійники закупили 3 кисневі концентратори для лікарень Бородянщини. Сучасний прилад прискорить одужання ковідним хворим, а у подальшому і пацієнтам з іншими видами захворювань. Чому кисневі концентратори такі необхідні? Дивіться далі. Сьогодні медичні заклади Бородянщини поповнилися 3 кисневими концентраторами, які є вкрай необхідними для лікування ковідних хворих. Відповідно було звернення від головного лікаря з приводу можливості придбання виділення кисневих концентраторів, які є вкрай необхідними для надання першої допомоги хворих на ковід. Приємно, що сьогодні фонд Петра Порошенка відреагував миттєво на дане звернення і Бородянщина першою на Київщині отримує кисневі концентратори. Кисневі концентратори – це пристрої, які виділяють кисень з атмосферного повітря. У період пандемії вони необхідні людям, які мають незначну виражену дихальну недостатність, пошкодження легенів і проблеми з низькою сатурацією крові. Оскільки вони мобільні, їх можуть використовувати навіть для домашнього лікування пацієнтів. Повинен бути, я думаю, що не тільки у нас, а у всіх відділеннях медичних повинно бути портативний, чи який він там вважається, для того, щоб надати першу допомогу, щоб людині підняти і доставити потім його відповідно в якусь лікарню. Наразі заклади первинної медичної допомоги залишаються поза достатнім фінансуванням з боку держави, бо основні кошти виділяються для закладів вторинної допомоги. У новий табель оснащення для закладів первинної медичної допомоги увійшли телемедичні пристрої, серед них і кисневі концентратори. Раніше на первинну ланку сімейної медицини концентратори ніхто не закупляв. Лише з 1 січня цього року концентратори увійшли в табель оснащення первинної ланки медичної допомоги. На сьогодні на первинку я не чула, щоб держава виділяла кошти. Це перший зробив Петро Олексійович Порошенко свого благодійного фонду. Оскільки на Бородянщині близько 12 амбулаторій, ми потребуємо хоча б ще 8 концентраторів таких, аби було. Зокрема, кожна амбулаторія на Київщині потребує даного концентратора, тому що використовуватиметься не лише для лікування і ковід, а ще інших захворювань. За допомогою кисневих концентраторів можна лікувати не тільки наслідки COVID-19, а й серцево-судинні, дерматовенерологічні та інші види захворювань. Зараз лікарі Бородянщини активно вчаться працювати з телемедичними пристроями, аби могти рятувати життя всім, хто цього дуже потребує. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок, новини «Правда.ТУ».